Невинна. Перша книга Вікторії, яку побачив світ. Поштовхом до її написання стала війна, зізнається авторка. Але потім, коли вже почалась повномасштабна війна, я подумала, що ну що ж, раптом це останній день або останній тиждень життя, все може бути, я до цього ставлюсь прагматично. Ось, то треба дописати книжку, тому що що ж я ще не встигла в житті, книжку ще не дописала. Вікторія за освітою філософ-релігієзнавець та юрист. Хоча в дитинстві хотіла стати ветеринаром, приватним детективом, вчителем, політиком та навіть акторкою. Протягом 4 років вона працювала помічницею у 2 народних депутатів – Ігоря Лапіна, який був командиром її тата в Айдарі, та Ігоря Гузя. Але сама в депутати йти не планувала. Там реально мало грошей. От в Верховній Раді, якщо не береш хабарі, там дуже мало грошей. Ось я до такого не готова була. Також Вікторія була задіяна у громадській діяльності фонду родини Богдана Гаврилишина, економіста, одного з засновників Світового економічного форуму у Давосі. Вона була керівницею молодіжної програми неформальної освіти для молоді, де навчали у всіх 24 областях України цінностям, лідерству та проєктному менеджменту. Зараз вона працює в міжнародній організації, яка надає технічну підтримку Україні в часі війни. Я спочатку була програм-офісер, це як програм-менеджер тільки по одному напрямку в програмі реінтеграції ветеранів, а зараз в програмі надання міжнародної технічної допомоги Україні в часі війни. Батьки завжди підтримували Вікторію у всіх її починаннях, але все ж тісніше спілкувалися з мамою. Тато був громадським активістом, тому фізично не міг стільки часу приділити доньці та її вихованню. Але попри це, саме він вклав у неї цю активну громадянську патріотичну позицію. Сергій Климчук, старший сержант Збройних сил України, пішов на війну добровольцем. Загинув 17 серпня 2014 року. Він переносив поранених побратимів в укриття під мінометним обстрілом та отримав осколкове поранення в голову. От він ніколи не казав, значить, люби Україну. Ніколи такого я від нього не чула. Він просто своїми діями показував, що ось, якщо тобі щось в країні не подобається, ти маєш мати активну життєву позицію. Ось тато там поїхав на Майдан, знехтував там, скажімо, якимось там робочими питаннями, сімейними питаннями, і він на Майдані. Потім він на другому Майдані, він наражається на небезпеку своєму життю, так? А потім він іде на війну. І, відповідно, він саме діями мені показував, що таке насправді любити країну. Це бути готовим віддати за неї своє життя. Мама – вчитель зарубіжної літератури, тато – за першою освітою український філолог. Саме вони причепили оцю любов до читання з раннього дитинства. Зараз Вікторія сама пише книги, але, зізнається, дописує не всі. І я пішла на письменницький курс, тому що мені треба було зрозуміти оцю, типу, як це люди взагалі роблять, як вони дописують ті книги, як в них це натхнення працює, де його черпати. Тобто в мене в голові була ідея, був сюжет, пропрацьовані персонажі, але я наче не могла довести це от до логічного якогось завершення. І я пішла на письменницький курс, і вони сказали банальну річ – просто пишіть щодня по 500 слів. Її перша книга «Невинна». Це соціально-психологічна драма з елементами детективу. Це книга про історію злочину і його різного сприйняття різними людьми, які до цього злочину дотичні. Ось так. Оскільки Вікторія – філософ за першою освітою, їй цікавий спосіб мислення людей. Найцікавіше те, що відбувається в голові людини. І навіть якщо реальність каже тобі «ні, це чорне», мозок тобі може сказати, що це біле. Авторка зізнається, що з легкістю приймає будь-які відгуки на книгу. Адже це думки людей. Вони різні і кожна має бути почута. Сама ж не вважає свою книгу досконалою. Немає нічого досконалого, безумовно, вона не досконала. Але це, знаєте, ой, фу, це клішейне порівняння. Я хотіла порівняти це, всі порівнюють з дитиною. Знаєте, діти теж недосконалі, але для своїх батьків вони ж найліпші. Ну, це природно. Ось. Вона, безумовно, недосконала, але і не треба, щоб вона такою була. Нічого немає досконалого в світі. Перший тираж – 500 примірників, які друкувалися в Луцьку за власні кошти Вікторії. Книгу можна було замовити перед продажем. Я створила Google форму, в мене є ФОП, там є відповідні кведи на книговидавництво, на роздрібний продаж. Я там все це зробила і, відповідно, просто через Google формочку там кілька питань, зовсім небагато, підтвердження оплати і все. Ще одне її захоплення – це біг. Кожного дня вона бігає по 5 кілометрів вже 11 років. Активно бере участь у марафонах, з 2018 року живе в Ірпені і пробіжки старається не пропускати.
Найважче, розповідає Вікторія, було бігати після деокупації. І я прям половину пробіжки проплакала. Можливо, навіть вперше за війну повномасштабно я заплакала взагалі тоді. Це дуже страшно, це дуже страшно. Люди часто в мирних містах, вони навіть не уявляють, наскільки це страшно. Повністю вигорілі дев'ятиповерхівки, повністю чорні, тобто машини розстріляні, пахне трупами, пахне горілим. Це, типу, дуже страшно. Анна Кравчук, В'ячеслав Біло, 12 канал.